Ти як? Перший день, нова школа, нервуєш? Я виснажена, я зневірена, і мене більше не радує те, що я любила. Де ти цього набралася? Взагалі-то це з реклами Золофта. У нас на Юзі є класний хлопець. Я ще тільки 5 місяців сама. Та ну! Дівчата, годі вам, веселімося. Давай. Привіт. Я хочу пригостити вас. Правда? Так. Мушу побачити ваші документи. Ось, я досить дорослий, щоб пити алкоголь. Я теж. Доросла. Я просто завжди буйна у день народження. Це як моя особиста новорічна ніч. Я така а потім повертаюся до норми. Ти це випрала? Так, бо я взагалі планувала прання і встала о 5:30. Поспішайте. Я думала, що Нена відвезла вас до школи. Ти дивна, Аліса. О, Боже. Велике спасибі за все, місіс... Як вас звати? Від продюсерів відпустки за обміном. Мені подобається. Намасте, я Теді. Вони втомилися, тому нехай лишаються тут. Лишаються? Спробуй подивитись на це, як на цікавий досвід. Не заважаємо одне одному жити звичним життям. Я просто підберу це і кину в унітаз. Open Road Films представляє. Твій колишній просто дурень, якщо дозволив тобі піти. Ти знаєш, мені 40. Та я приблизно здогадувався. О, Боже, ти теж його бачиш? Що ти тут робиш? Боже, очам своїм не вірю. Це один з них? Татку! Доброго ранку! Скажеш татові про п'єсу? Залишися подивитися. А коли ще можна? Наступна п'ятниця. Цього вересня. Я скучаю за своєю сім'єю. Ти приймаєш життєво важливе рішення у 25 років. Ти певен, що це хороше рішення? Різ Уізерспун. Ти, здається, добре справляєшся. Добре, давай їсти. Знову вдома. Все буде добре. Бувай. На добраніч. Гаразд. Скоро у кіно.